Спортивну школу «Колос» відкрили. Майже 2 роки команда волонтерів власними силами ремонтувала зал із важкої атлетики, а також зал для ігрових видів спорту та хол. Результати їхньої роботи вражають. Ось так відкрили оновлений зал у «Колосі». Заслужений тренер України Микола Авраменко пригадує, як обирали місце для будівництва спортивної школи «Колос». Що ти хочеш? Кажу, комплекс хочу. І що? Ну, кажу, десь будувати, а тоді Олімпійські ігри, гроші забрали, не дають грошей, знайдемо. Ну і значить, сіли в його голову і почали шукати місце. А тут якраз і лікарня вже була, ще 22-ї школи не було, і пусте місце тут. Каже, давай тут буде школа, тут буде те саме, а де гроші знайти? Каже, в тепличному господарстві. Поїхали туди, скільки ти денег маєш? Він каже, 12 тисяч. Без моєї згоди, ні копійки. І почали будуватися. Ремонт у спортивній школі «Колос» тривав майже 2 роки. Команда волонтерів працювала над його оновленням і вдень, і вночі. Ми в це все вірили, що ми це все зробимо, але, як я кажу, в страху очі великі, руки все рівно роблять. І ми на тому, що вже зроблено, зараз зупинятися не будемо. Ми плануємо в подальшому відремонтувати зал боротьби, дзюдо і перейти до фасадної частини даного об'єкту. Радник Луцького міського голови Ігор Поліщук каже, зміни, які відбулися у спортивній школі «Колос», дуже великі. Хочу перш за все подякувати Андрію Авраменку. Він не цурався сам працювати, здійснювати тут ці всі ремонтні роботи і вночі, і вдень, і зранку. Просто людина жила тут. Безумовно, що ті зміни, які тут відбулися, вони є колосальні. Це найбільші зміни, які відбулися в цьому спортивному комплексі «Колос» за весь час незалежності. Віце-президент важкої атлетики В'ячеслав Рубльов пригадує, як розпочинали ремонт у маленькому залі з важкої атлетики, як завозили перший інвентар. Школа важкої атлетики без сім'ї Авраменків не могла б бути такою перлиною Волинської області. І я вірю в те, що тільки разом ми можемо зробити набагато більше для спорту Волинської області. Хто, як не діти, які тренуються у «Колосі», знають про те, як виглядала комунальна споруда ще до ремонту. Тут колись була стара дуже кафешка, тут не було ніяких столів, диванів, тут були прості крісла. І колись, десь літом, вже весні, тут почали робити ремонт. І колись тут був такий старий навіс, і тут не було таких дверей і таких сходів. А зараз як тобі школа змінила? Класно зробили. І зараз буде ще конференція, приїде всякі. Судді будуть нас оцінити я буду здавати вже на оранжевий, він на жовтий, йому ще не можна поки що. Тож, аби діти не проводили свій вільний час у гаджетах чи за екраном комп'ютера та займалися спортом, у «Колосі» зробили усі умови для того, щоб юним спортсменам захотілося відкласти всі свої справи та прийти на тренування. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.